СБУ провела низку спецоперацій в різних регіонах України і ліквідувала нові агентурні мережі окупантів. Також вдалося нейтралізувати колаборанта, який готував списки українців на знищення. Так у Дніпропетровській області викрито агента спецслужби РФ, який збирав розвіддані про розташування стратегічно важливих об'єктів регіону і військових частин. Їхні координати він передавав російським кураторам через відпрацьовані канали зв'язку і близького родича, який проживає на території тимчасово окупованої Донеччини. Отриману інформацію ворог використовував для ракетних обстрілів по території Дніпропетровщини. Співробітники СБУ затримали агента під час збору даних стосовно військового об'єкту, по якому окупанти планували здійснити ракетний удар.